З Вашингтона маємо включення. Мирослава Гногадзе, головний редактор Української служби «Голосу Америки». Пане Мирославе, доброго вечора вам у нашій студії. Зараз починає з'являтися нова інформація, мовляв, з посиланнями на розвідку Сполучених Штатів Америки про те, що, можливо, це була такі ракета іранських ПВО. Які думки, власне, у Сполучених Штатах Америки з приводу цієї трагедії, яка сталася у Тегерані? Так, ви знаєте, оця інформація про те, що все-таки цей літак Боїнг був збитий іранськими ПВО, зараз підтверджується з багатьох джерел. Є принаймні три джерела, які назвали це CNN, CBS і Newsweek. Про це сьогодні щойно буквально запитали також президента Трампа. І він сказав, що літак, український літак летів на надзвичайно небезпечною територією. І, можливо, таки помилка, хтось здійснив таку помилку. Поки що, знову ж таки, офіційно ніхто про це не говорить, оскільки американці не задіяні в самому безпосередньому розслідуванні, але оскільки якраз в цей період часу, коли український літак здійнявся в небо, були всі системи, американські системи, системи розвідки були на високому, на high alert, тобто вони перевіряли все, то виявляється, що американці мали достатньо інформації, і вони перевірили всю інформацію з власних радарів, які вони считали за останні декілька, там, 24 чи 48 годин. Отже, такий варіант можливий. Також сьогодні про те, що не відкидають жодних версій, заявив як прем'єр-міністр Трюдо, так і прем'єр-міністр, чи міністр закордонних справ Швеції. Отже, таку версію передбачають. Щодо чорних ящиків. Справа в тому, що, як кажуть експерти, чорні ящики, якщо все ж таки це була ракета, то чорні ящики не зафіксують саме влучення ракетою. Влучення і, можливо, звуки в самому літаку і біля пілотів можуть зафіксувати лише спеціальні записувальні пристрої, які є біля пілотів. Другий момент можливий, як розслідувати, чи все ж таки був це вибух, то треба перевіряти всі уламки літака на можливу присутність вибухівки. Це такі напрямки, які розглядають для розслідування цієї трагедії. Президент Трамп також сказав, що це велика трагедія, і дуже сумно, що це сталося. Побачимо, як будуть розвиватися події, але це поки що найвірогідніша версія, яку називають дуже багато експертів і джерела в Пентагоні і в розвідці американській. Пані Мирослава, загалом ситуація в Ірані. Багато експертів ще кілька днів тому говорили, що ми стаємо на межі Третьої світової війни. Щойно до нас в ефір включався Олексій Арестович, український військовий експерт, який навпаки заперечив і сказав, що вчорашнє звернення Трампа якраз говорить про те, що там такої надескалації очікувати в тому регіоні не варто. Яка ваша думка, що говорять у Сполучених Штатах Америки, наскільки серйозно це протистояння навколо Ірану, навколо вбиття генералу Сулеймані, може, в що воно може виплисти врешті-решт? Ви знаєте, на цьому етапі ситуація трошки заспокоїлася. Я погоджуюсь з експертом, який до вас включався. Відбувається в якійсь мірі деескалація. Віце-президент Пенс сьогодні заявив про те, що Іран дав наказ своїм підрозділам чи своїм бойовим підрозділам не атакувати американських військових. Тобто відбувається певна деескалація. І справді, те, що президент Трамп мав цю заяву, він досить спокійно відреагував. І сам факт того, що американці не загинули, не було жодних жертв з американського боку під час цих атак. І те, що американці насправді дуже були готові насправді до цих атак, нападів, тому що дуже сильна американська розвідка там присутня, і військові були попереджені про можливість
можливі атаки, не було жодних жертв. І думаю, що саме той фактор, що жодних жертв не було, так би мовити, відбувається деескалація цього конфлікту. Передбачити, що буде відбуватися на цьому етапі, дуже важко. В залежності від того, я думаю, що все ж таки цей український збиття українського літака буде мати свій вплив на розвиток цих подій також. В залежності від того, як Іран буде співпрацювати з міжнародними слідчими, прем'єр-міністр Канади сьогодні заявив, що вони готові брати участь в розслідуванні. Американці, якщо не зможуть самостійно брати участь в розслідуванні, хоча по ідеї повинні були б, оскільки це все ж таки американський літак Боїнг, то вони будуть співпрацювати через канадських експертів для того, щоб розслідувати. І в залежності, думаю, від того, як буде просуватися розслідування і за результатами розслідування, ми побачимо розвиток подій. На цьому етапі складно щось передбачити.